Так, дівчата. Ось минулого разу ми зупинилися на дінлеме, на прослуховуванні. Ми зробили всі вправи, що тут є, і нам залишилось послухати. Але перед тим, як увімкнути наше дінлеме про зіграханим, так? Зіграханим – це наша героїня. І ось, бачите, що тут написано? Зіграханимин Торунлари. Як ми це можемо перекласти? Хто знає? Онуки Зехри, пані Зехри, Онуки, да? так, Торун – це онук. Торунлар – це множина, тобто ми бачимо, так, що їх дві онуки. І ось це «и». Пам'ятаємо, це наш афікс належності. До ханим ми додали ін. Бачите, апостроф. Чому тут апостроф? Тому що зігра ханим – це її ім'я. Обов'язково тут апостроф після ім'я, назв і так далі. Ось ін. Тобто ми кажемо, що кого зігри ханим? Хто? Торунлари. Звернули увагу на нашу граматику. І далі давайте поперекладаємо ці запитання, що в нас є, щоб вже бути готовими до того, що нам треба почути. Так, Лара, давай перше запитання. Мерцюка Чешенда. Скільки років мисуть? Так, у нас ще є Місут, окрім зіграганим, є ще Місут, і нам потрібно почути, скільки йому років. Так, Віка і Кінджі. Омерне іш є піор. Чим займається Омер? Так, Я так розумію, що де це він хлопчик працює, буде. так. Так, Угу. так, Яку роб... ну, так. Як для дослівно, цього, яку то він роботу він робить, робить, так. тобто де він працює чи ким він працює. Так, Дору. Бачите, ще в нас є Омер. То там в нас ще є Катя. Учінджу, читай. Ділек кач яшенда ве неїш япейор. Скільки років ділек і чим він займається, бо де Так, це, працює? скоріш за все, дівчинка, так. Ну, жінка. Ділек, каче, шинда, вени, ще п'ю. Дору. Вікторія, дурдунджу, четверте. Зехра ханимин торунлари ким ве онлар кач яшиндалар. Зехри ханим онуки, хто онуки зехри ханим та чим та скільки їм років? Так, скільки їм років? Дору. Супер. Наталя, Бішенджі. Зехра ханим Торунларина Нічін Генч Аркадашим Дійор. Чому Зехра ханим сказала, що її онуки молоді, для неї молоді друзі? Генч Аркадашим, її молоді друзі. Супер. Ось, бачите, ще в нас є такі ім'я, як Суна, Дир'я, Місут, Омер, Веділек вже нам зустрілися. Тобто, скоріш за все, Суна, Ведір'я – це онуки. А ось, хто такі Місут, Омер, Ділек, скільки їм років, чим вони займаються? Зараз ми будемо уважно слухати. Як завжди, прослухаємо декілька разів, і потім будемо зупинятися, хто що почув, і розберемо все-все-все, увесь текст. Так, увага, я вмикаю наше дінляме. Ben Zehra. Ben 57 yaşındayım. Emekli öğretmenim. Benim kocamın adı Mesut. O 62 yaşında. Mesut emekli veteriner. Bizim bir oğlumuz var. Kızımız yok. Oğlumuzun adı Ömer. O tarih öğretmeni. Ömer 38 yaşında ve evli. Ömer'in karısının adı Dilek. Dilek bizim gelinimiz. Dilek 36 yaşında. O resim öğretmeni. Dilek ve Ömer'in iki çocukları var. Büyük çocuklarının adı Suna, küçük çocuklarının adı Derya. Suna 16 yaşında. O lise son sınıfta öğrenci. Derya ise 9 yaşında. Derya ilkokula gidiyor. Ben bütün vaktimi torunlarımla geçiriyorum. Beraber oyun oynuyoruz, televizyon izliyoruz, yemek yapıyoruz ve geziyoruz. Torunlarımı,
Yani genç arkadaşlarımı çok seviyorum. Ось наш текст. Хто що почув з першого разу? А ну, є такі герої наші. Пес, ветеринар, Омер, Насунту 28 років. Так, так, так. Чоловікові 62 роки. 62 роки, я дуже гарно так почула. Ага. Омер Евле, Евлі, Евлі. Ну, одружений без дітей. Інший, має 26 років, забула, скільки сун, а двох діток має, 15 років і 4, студентка Ось це Торон, Суна Ведрія. і в дитячий садок. Суна 15, а Дер'я 4 роки в садочок ходить. Ну, Омер має дітей, тому що в нього Суна Ведрія. Омера жінка Ділек, її невістка. Ну, давайте ще раз слухати. Уже, ну, Віка багато почула. Та Анастасійка вже знає цей текст, знайомий. Тамам, слухаємо ще раз. Весь спочатку до кінця. Ben Zehra. Ben 57 yaşındayım. Emekli öğretmenim. Benim kocamın adı Mesut. O 62 yaşında. Mesut emekli veteriner. Bizim bir oğlumuz var. Kızımız yok. Oğlumuzun adı Ömer. O tarih öğretmeni. Ömer 38 yaşında ve evli. Ömer'in karısının adı Dilek. Dilek bizim gelinimiz. Dilek 36 yaşında. O resim öğretmeni. Dilek ve Ömer'in iki çocukları var. Büyük çocuklarının adı Suna, küçük çocuklarının adı Derya. Suna 16 yaşında. O lise son sınıfta öğrenci. Derya ise 9 yaşında. Derya ilkokula gidiyor. Ben bütün vaktimi torunlarımla geçiriyorum. Beraber oyun oynuyoruz, televizyon izliyoruz, yemek yapıyoruz ve geziyoruz. Torunlarımı, yani genç arkadaşlarımı çok seviyorum. Супер. Зараз у нас саме цікаво. Я знову буду вмикати цей текст, але ми будемо зупинятися і розбирати всі речення, що ми почуємо. Давайте так. І так. Знову музика відсіпає. Бен Зехра. Бен 57 yaşındayım. Бен Зехра. Бен 57 яшіндаїм. 57 років я Зехра. Еллієді – це Зехрі. Наша головна героїня Зехра Ханим. Її 57 років. Так, йдемо далі. Емеклі өретменім. Емеклі өретменім. Тобто вона каже өретменім. Тобто я вчителька, але вона каже емеклі. На пенсії. Тобто пенсіонерка. Вона вчителька на пенсії. Бенім коджамин ади Месут. Бенім коджамин ади Месут. Зверніть увагу, вона спочатку каже бенім коджам, а потім є ще треба додати ади, його ім'я. І виходить таке бенім коджамин ади Месут. Мого чоловіка звати Місут. О 62 яшінда. О 62 яшінда. Зверніть увагу, як вони, числівники, кажуть. Вони їх не окремо. Алтміш, потім пауза, потім ікі. Ні, вони зливаються в них одне слово. Алтміщики яшінда. Тому трішки, ну, складно то почути іноді. Так, 62 роки Місут. Супер, ми вже знаємо відповідь на перше питаннячко, так? Йдемо далі. Місут емеклі ветеринар. Місут емеклі ветеринар. Ветеринар на пенсії. На пенсії також пенсіонер, але ветеринар. У нього професія. Так. Бізим бі оулумуз ваш. Кызымыз йок. Бізим бі... Олумузва. Ми двох синів.
Бір Має улумук дочки. бар. В нас є один син. Кизимит йок. Дочок нема. Угу. Тобто вона каже, що в нас є син, дочок нема. Один син в них. Дуже мало, як для турецької родини, до речі. В них культура, коли багато дітей. Ну, це, мабуть, інтелігентна міська родина, і тут ось така вона невеличка. До Так. речі, мого чоловіка в Стамбулі практично ні в кого немає двох, тільки коли близнята. Так, Велика кількість великих близнят. містах маленькі родини, а ось десь там далі, в маленьких містах завжди великі родини. Еветуру. Так, ідемо далі. Увага. Oğlumuzun adı Ömer. Oğlum uzun adı Ömer. Вона каже, що ім'я нашого сина Ömer. O tarih öğretmeni. O, відповідь на друге питання. Так? O tari öğretmeni. Чим займається? Яку роботу робить Ömer? Ömer? Вчитель. Чого? Тарі оритмені. Історії, мабуть. Історії. Так, дору. Так, зараз я вже напишу ще 62 роки місуту. Місутка чешим, да. О, ой, вибачте. О, апніщики ящин, да. Так, слухаємо далі. Ömer 38 yaşında ve evli. Ömer 38 yaşında ve evli. Тут у нас важливо зрозуміти, що нам кажуть, але такого питання у нас нема. Так? Тобто Ömer otuz sekiz yaşında. 38. 38. Ve evli. Та він одружений. Ömer'in karısının adı Dilek. Омерін карисенен. Бачите, знову, чия дружина? Омерова дружина. Кариси, так? Омерін кариси. І потім ще треба додати її ім'я. І вони додають ще один, якби це ізофіт, ми ще будемо це вивчати. І вони кажуть, омерін карисенен ади ділек. Угу. Дружину Омера звуть Ділек. Dilek bizim gelinimiz. Dilek bizim моя невістка. Gelinimiz наша, bizim, bizim. Наша, моя це benim. Benim невістка. Dilek bizim gelinimiz, вона наша невістка. Dilek 36 yaşında. Dilek 36 yaşında. Ось у нас перша відповідь є. І яку ж роботу вона робить, ще треба почути, так? О, ресим өретмені. О. Вона вчителька малювання. Ресим өретмені. Вчителька малювання. Дору. Ресим. Малюнок. Өретмені. Так, зараз напишу нашу відповідь. Білек. От. Алпєшін. Доверіці. Өретмені. Йдемо далі. Ой, хвилиночку. О, вмикаю. Dilek ve Ömer'in iki çocukları var. Dilek ve Ömer'in iki çocukları var. Так, у Dilek та Ömer'a є двоє дітей. Діток. Далі. Büyük çocuklarının adı Suna, küçük çocuklarının adı Derya. Büyük çocuklarının adı Suna. Так, старшої дитини ім'я Суна. Küçük çocuklarının adı Derya. А молодший Дерія. Суна 16 yaşında. О, лисе сон сыныфта öğrenci. Суна 16 yaşında. О, лисе сон сыныфта öğrenci. Вона в лисеї на сон сыныфта. Так? Як? Останній курс. О, дору. Навчається на останньому курсі. Дар'я ісе 9 yaşında. Дер'я ісе 9 yaşında. Тобто, а Дер'ї 9 років. 9 yaşında. Дар'я ількокула гідіор. Дар'я ходить в початкову школу. Ількокула. Так.
O idem çocuk okulu. Ben bütün vaktimi torunlarımla geçiriyorum. І це вже Зіхра Ханим так розповідає про те, чим вона займається зі своїми онуками. Зараз я спочатку напишу на відповідь на четверте питання, тут багато чого. Ось. Так, що на Зіхра Ханим Турунлари Сунаве Дир'я, Суна Уналти Яшинда, Дир'я Докус Яшинда. Так, і ось. Залишилось у нас питання, чому Зіхра Ханим називає своїх онуків молодими друзями своїми, так? Слухаємо далі. Beraber oyun oynuyoruz, televizyon izliyoruz, yemek yapıyoruz ve geziyoruz. Разом Разом так? граємось. Вони все роблять разом. Дивимося І телефон. граються, і дивляться телевізор. Телевізор Ямек і їдять. япіорус, вегізіорус. І готуємо їжу і гуляємо гізіорус. Все разом роблять. Torunlarımı, yani genç arkadaşlarımı çok seviyorum. Торунларими, yani genç arkadaşlarımı çok seviyorum. Тобто я своїх онуків так полюбляю, як своїх молодих друзів. То вони нібито мої молоді друзі. Ну, ось так можна і відповісти, що онлар ойнуйньор, телевізіон ізліор, ім'якіпіор, легізіор. Тому вона їх називає, тому що разом це роблять своїми молодими друзями. Так, дівчатки, дивіться, хто така Суна? Тут треба зробити речення, так? Хто вона та кому вона належить? Тобто Суна, як ви вважаєте? Буюк кис Давай Омер Нігін кис. давайте все від Зіхри Ханим. Тут ще така, так, ага. Ми Суна, Зіхра Ханимин. Турун. Буюк Ні, Торуну, просто Торуну, Буюк не треба. А просто так. Суна, Зіхра Ханимин, Торуну. Тут важливо, хто чи я. І від Зіхри Ханим давайте все буде. Так, Дер'я, Зіхра Ханимин. Також Торуну. Однаково вони онуки для Зіхра Ханим. Так, Мінсут, Зіхра Ханимин. Коджа. Коджа, яка? Афікс який? Коджаси. Дору. Евет. Зіхра ханемин коджа зе. Коджаси. Звернула увагу. Торун закінчується на приголосну. І нам треба додати одну букву по гармонії голосних на чотири. И, і, у, ю. Так як в нас тут у, то й додаємо ми у. Тому торуну. Коджа закінчилась на голосну. І нам треба також додати и, і, у, ю по гармонію голосних на 4, але прокладочна тут се. Тобто ми Голоси. спочатку після коджа додаємо се, а потім и, і, у, ю по гармонії голосних на 4, так як у нас а, то ми коджа си добавились. Зрозуміло, так? Чому тут саме так? Як додаються афікси належності зіхра ханемин торону, але зіхра ханемин коджа сти. Так, завжди дивимося, що там наприкінці у слові. І так, омер зіхра ханемин. Оглу. Чоджу. Пам'ятаємо, що син це оул, але правило випадіння тут працює. Коли до слова оул додали афікс у по гармонії голосних на 4, ось ця у пропала і остався олу. Ділек. Зіхра Зіхра ханемин. ханіним геліни. Геліні. Евет, геліні. Гелін. Треба додати і, тому що тут і. Так, також по гармонії голосних на 4. Супер. Ну і далі ми переходимо до
Ага, оце конуш-ма. Тут можемо дивитися. Чи ось це можна домашнє завдання вам дати, щоб ви з картинками попрацювали вдома? А сьогодні продовжимо ще, зробимо вправи. Дивіться, що тут вам треба буде зробити? Таке невеличке сочинення написати. Вибирайте, яку хочете картинку, хоч дві людини, хоч чотири, хоч ось багато людей. Тут є Деде, Бабане, Баба Анне і таке інше. І ось є приклад. Бен генч бір бабаїм, так, я молодий батько. Бенім іке чуджум вар. В мене є двоє дітей. Чуджукларим кучук. Дітки маленькі. Ещім заїв веузун бойлу. Супруга, так, жона моя, худенька та висока узун бойлу, високого зросту. Бен ещім ве чуджукларим бахчиде юріорус. Я, моя жінка та діти в саду, ну, гуляємо, ходимо пішки. І ось таким чином, подивившись на картинку, ми можемо зрозуміти, яка це саме картинка описана. Так? Birinci. Birinci resim. Evet, doğru. Ось таким чином ви готуєте свої описи, і потім мені прочитайте, а ми всі будемо. Ну, вгадаємо, яка то саме картинка, яку ви описали. Домовились? Це домашнє завдання на наступний раз. А поки що нас є текст. Так, ну давайте тут по-бистрому повторюємо. Якщо бен, то бенім, мій, я мій. Якщо синін твій, то тут, звісно, Зен, Якщо онун, о, він, вона, онун, біз, бізін, ми, так, наш, бізім, тору, бізім. Якщо ваш, сіз, сізін, ну, тут сіз, сіз. онлар, вони, Онлайн. їхній онлайн. Тору. Якщо я кажу «Бенім аннем» – «моя матуся», як сказати «твоя мама»? Синім Анне. Не, так наприкінці, Дору. Анне – «н». Евет – «онун». Аннесі. Анне закінчилось на «е», Дору. Додаємо «се» і «і» по гармонії голосних, Дору. Тут вже наша мама, так? Тут Візім. бізім не вистачає. Тут просто, тут також просто. Сізім. Ларин. Анне. Анесі. Анесі. Також можна сказати Анне Сєве. Можна Ларна використовувати як онун. Дору. І так, давайте почитайте зараз. Ви. Нас багато, текст маленький. Давайте по декілька речень буквально. Анастасія починає. Значить, айлем, як ти перекладеш? Айлем. Сім'я. Сім'я. Моя Моя. сім'я. Це Або моя запроса. сім'я. Так, звертаємо увагу. Айле – сім'я. Айлем – моя сім'я. Беїм один Петюль. Мене звати Бетюль. Бен Єрмійки, я шантас їм. Шиндаїм, так. Мені 22 роки. Так. Бен Істанбул ні всі десінде оренджі. Я вчуся в інст...
Так, я студентка Стамбульському Стамбульського університеті. університету. Добре. Супер. Зупиняйся. Віка, давай далі декілька речень. Бенін буюк вемутлу бір айлем бар. Моя сім'я велика і щаслива. Дедем, бабаанем, анем, бабан ве кардо. І далі я не бачу правісу, там Кардеш мене Лерім, Кардеш Лерім. кардеш лерім, а хеберебер ящиєрус. Мій дідусь, татова мама, тато, ви там сестри, брати, всі разом живемо. Ага, супер. Давай, зупиняйся, щоб ти вистачила потрошки. Катя, давай далі. Біз дьорт кардашіс. Нас чотири брата. Да? Брати Чи чи сестри? сестри? Так, зараз розберемось, хто там саме є. Брати, сестри. Бенім, бір Аблам, бір кіс кардашім, ве бір еркек кардашім вар. Одна сестра, один молодший, одна молодша сестра і один старший брат. Ні, А тут була... Ерке Кардешін, це молодший. Тут тільки одна старша сестра. Аблам – це моя старша сестра. Біркіс Кардешім – одна молодша сестра. Ве Еркек Кардешім – один молодший брат є. Абламин Ади Суна. Ім'я моєї старшої, виходить, да, сестри Суна. Авет. Абу. Так, Да? зупиняйся потрошки, Вікторія, давай далі. Аблам 25 яшинда в Евлі. Тітці 25 років, та вона заміжня. Де тітка? Моя сестра. Аблам сестра. А, ну, Моя сестра, старша так. сестра. Абла, це старша сестра. Тітка. А як буде тітка, Вікторія? Не знаю. Для тіток є навіть дві форми. Є хала Аллаханим. Як? і тейзе. Є тейзе і хала. Хала – це сестра батька. Тейзе – сестра мати. Но ми зупиняємося поки що на старшій сестрі. Давай ще декілька речень мам. Тут вони маленькі. Так, добре. Абламин Бірки Зивар. У неї є донька. Аблам диш доктору. Вона зубний врач. Здорово. Кис. Так. Ти ще хочеш? Зупиняйся, давай далі. То в нас там наступний. А, Лара, давай декілька твоїх речень. Кис Кардашинін, а ти Юзлен, ВО, он Докус Яшинда. Мою молодшу сестру звати Озлем, їй 19 років. Озлем університет Бірінджі сини Па Гідейор. Вона навчається на першому курсі. Вона ходить, ну, чи навчається на Ходить, так, першому курсі до. Бачиш, вона ходить до першого курсу. Тут, до ага, першого курсу давальний від імені. університету. Здорово. Ерке Кардешімін Адимер. Молодшого брата звати мене. Так, зупиняйся також, а то зараз весь текст прочитаєш. Наталя, давай мер далі. Мерт, он беш Яшинда велі сіде ОРНГ. Мерту 15 років і він навчається в ліцеї. Бабамин Ади Аднан. Ім'я мого батька Аднан. Бабам Муха Сабеджі. Мій батько. От я їх плутаю. Хто він? Бухгалтер. Вправляючий. А, Він бухгалтер. бухгалтер. Обір банка дача лишийор. Він працює в банку. Бабам Кирк Беш Яшинда. Батькові 40... Моєму батькові 45 років. Так, зупиняйся. Давай далі Крістина почитає. Так, Стоп. Баба Мин, ось тут. баба мин хіч кардашийок, а у батька немає дітей,
Ні, кардеш – це хто? Братів та сестер. Так, хіч кардешійок. Ага, в нього зовсім нема ні братів, ні сестер. Анемін ади Філіс. Мати звати Філіс. Анем де Хасебеджі. Хасебеджі, Дору. Хасебеджі. Мама також бухгалтер. Так. Анем ве бабам, ане айни банкада чалиши йор. Моя мама та батько працюють в одному банку. Евет, зупиняйся, Дору. Юля, продовжуй. Ясінда, бачок, генч, ось, ось ми тут, бачиш, зупинилися. Анем, скільки років моєї матусі? Анем. Чутно мене? Так, Юля, ось тут, Анем. Анем, кірк, ікі. Ясінда, амачок, генч, гюріньор. А мамі 42 роки, але вона виглядає дуже молодо. Анеміс і кікіс кардеші ве бір еркек кардеші вар. У моєї мами є дві сестри і один брат. Евет, бачиш, всі молодші, Евет. Так, то там у нас ще Тетяна Стоцька. Давайте про Дедемін. Дедемін Ади Омер. Мого дідуся звати Омер. О Емеклі Оретмен. Він вчитель на пенсії. Дедем. Єтмиш беш Яшинда вечок Саликли. Саликли. Дідусеві, моєму дідусеві 75 років. Так, 75 років. Він дуже здоровий. Здоровий, так, не зважаючи на вік. Вік. Бабан Анемін Аді Хатідже. Ади. Бабусю, мою бабусю звати Хатідже. Бабан Мен Ев Ханімі В Єтміш Бір. Яшинда. Бабусі 71. Так, і хто вона? Евханими. Домогосподарка. Евдору. Домогосподарка. Евханими. Інна, ось тобі ще абзац. Бенім Айлем Альбете ЛБТ Букадар Деїд. Моя сім'я не така, як всі? Ні. Як? Тут вона каже, що це не, всі, не вся моя сім'я, так? Букадар Деїд, ЛБТ. Звісно, ЛБТ, так? Звісно. Це не вся моя сім'я. От так можна перекласти. Букадар, да? Настільки ні, ні, так? Дослівно це настільки ні, але ми ну, перекладемо якось так красиво, художньо, можна сказати, так? Звісно, це не вся моя не повна сім'я. Так, це ще не всі мої родичі, так вона має на увазі. Бенім Анеанем, Дедем, Тейделерім, Даїм, Векюзенлерім, Девар. Мої
Бабуся, дідусь, дядько, тітка і Тітки, кузени. дядь, так, тітки та дядьково. Бачиш, Дядьки. тіток декілька, тому що тут множина. А у деїм, то мій дядько один. Дядько та двоюрідні. Так, кузени, двоюрідні, Також є. також є. Бенчок Шанслиїм. Я ще мені пощастило. А дуже пощастило. Чок Шанслиїм. Чунку бюк ве мутлу бір айдем вар. Що в мене є, тому що в мене є велика і щаслива сім'я. Ім'я Еве, Дору, супер. І так, всі запам'ятали. Ну, якщо що, повернемось до текста, в нас є питання. Ось, бачите, треба відзначити ці питання, які в нас в тексті, про що в нас в тексті є відповідь. Ось так я би сказала. Так, тут у нас Катя. Ну-ка, давай перше питання. Бетірюн кач кардашівар. І так. Скільки, ну, сестер, наверное, чи братів Так, у скільки сестер чи братів є у Бітюль? Так, є відповідь у нас? да, їх виходить, от одна сестра старша, одна, ну да. Бені, ну, у неї тоді як буде онун? Онун, так, це Он. дуже важлива вправа. І Якщо ми кажемо онун, бір, Абласи, абла, си, дору, бір із кис, Кардеші, кардеші і бір, ерке, бірерке, кардеші. кардеші, бар. Супер. Так, Вікторія і Кінджі. Бечулюн Еві нерде. Де? Де знаходиться дім Бетюлюн? Бітюль, дивись. Бітюльун, ун – це її дім. Її А, із дім звук. де? Так, а звуть її Бітюль. Так. Де Так. знаходиться дім Бітюль? Чи є в нас така відповідь в тексті? Ну, тут Ну, бабусі, бо вона каже, саме що дома вона нема, вона нема. навчається. Так, ми не біс біль мійорус. Ми не знаємо. Так, ми знаємо, де вона навчається. Нерде. Бітюльон Евіннерде біс більміорус. Так, ми не знаємо Вона відповіді. каже, що вона всі разом живуть. Так я вирішила, що Ну, вони хочуть самі. це так, Нерде не відповідає на це питання. Так, Лара, ну тут в нас же є відповідь. Можеш прочитати, перекласти. Качешинда. Петелюн Кардешлері Качешинда. Скільки років братам, сестрам бичу? Бічу. Евет. Ну, в нас вже відмітили, що є відповідь, Он але ми можемо Евет. ще й розказати, так? Скільки? Кіс Кардешин Кис озрем. кардеші. І ось на і Кар... зупиняємось, тому що онун кис кардеші. Пам'ятаємо, онун це одна буквочка, якщо кардеш закінчився на приголосну. Кис кардеші озлем. От Он докус є озлем он шинда. докус ящен дав. Мер он беш ящен дав. Ну, ще є хтось, ось, бачиш, абла суна. Ірмібеш яшинда. Абласи Єрмібеш Абласи Яшінда. суна, ірмібеш яшинда, дору, супер. Суперсин. Тетяна Стоцька, Дордунджу. Бетюн. Бетюлун. Баба не сини, кач содюк вар. Чуджувар. Скільки дітей у бабусі Бетюль? Уч Так, Шурум скільки Ішурум дітей? Бір-бір. Бір-бір. Один, так? Тому що в нього хіч кардеші Бір йо. аунда.
Вопрос подвох. Бир чуджук аднан. Бетюлюн бабасы аднан. Бир чуджук вар. Evet, süper. Trenuyum ona şu. Natalia, a ну-ка, beşinci. Mert kaçıncı sınıfa gidiyor? Там нема информации, просто в лицей, здається, ходить. Мерт, де він там ходить? Evet, да, лисидевич. Лисидевич, РНГ. А в якому класі не написано? Так, більмію рус, ми не знаємо. Дору, супер. Так, Анастасія. Шосте. Бетю льон деяким. Точніше, деяким. Деїсаким. А що таке деїсим? Деї – це дядько. Бітюлюн – деїсаким. Хто дядька Бітюль? Деї? А що ж не написано? Так. Написано тільки, що він є. Більмію рус. Дайвар, ама. Угу. Ким більміорус дору. Молодець. Так, Віка. Сьоме. Бетюлюн, а не сіна радеча лише йор. А де працює мама Бетюль? Угу. Пам'ятаєш, є відповідь? Манем. А, мухасабі. Бетюльнин Анесі Мухасабі банк дачі. Мухасабі джі, ти джі забили. Бухгалтер. Бетюльнин Анесі Мухасабі джі. Ага. Бабам іле берабер банка дачі лишіор. Евет, айне банка дачі лишіор. Дору, супер. Крістіна. Восьма. Так, Бетюль не раде окуйор. Здається, що немає в тексті. А є. Де навчається Бетюль? Так, ти ж не переклала? Окуйор – це окумак. Це читати чи навчатися у якомусь закладі. У якому закладі навчається Бетюль? Ось тут я на початку. Університет. Сінде Оренджі. Дору, супер. Вікторія, дев'яте. Вікторія, мікрофончик вмикай, не чую тебе. Зараз тут. Бетюльона, він де качки шівар. Скільки чоловік в домі Бетюль? Бітюль. Скільки людей в домі Бітюль? Можна, в принципі, порахувати, так? В принципі, можна. Бетюлю... Так. Бетюлюн... Еві... Скільки? Алти киші... Ну, я по картинці дивлюся. Алти кишівар. На картинки, так, алти, а тут їх четверо, так? Там довго шукати, скільки. Дору. Ну, неважливо. Ну, нам важливо відповісти, чи є відповідь. Так, можна порахувати. Юля, десяте. Бетюль, Аркадаш Лариким. А хто друзі Бетюль? Помню, щоб там було. Ні, не було. Без більміорус. Мітінде. Більгійок. Даних в тексті нема. І так, ще в нас є ось. Вірно-невірно. До руму Ян Лишма. Хто там в нас ще не відповідав? Інна. По-моєму, ти в нас залишилась. А ну-ка, давай перша. Бетюль, він і кінчі чуджу. Він тільки один був, Ян Лиш. Бетюля він і Кінжі Чуджу. Ну, їх там більше.
в домі, так? Ну, янлиш. Янлиш, да? Вірно, напишемо янлиш. Це вірно. А я подумала, що друга дитина в сім'ї. А, друга дитина. Бути. Так, і кінджі по рахунку. Добре, ага, я також неуважно дивлюсь. Бітюль, Евін, я теж дома. Спочатку подумала, що двоє дітей, то писало би і кінджі. А так друга. І кінджі, друга. А, ну тоді, до речі, це вірно? Вірно. Тому що в неї тільки одна старша сестра, тобто тут, ми як... Я це веду, коли... Дору треба поставити. Дору, тепер дору. Ми не звернули увагу на те, що ікінжі – це друга по порядку. Ага, супер. А одна голова – хорошо, багато голов – краще. Катя, давай ікінжі. Бетілюн аблеси бекарх. Ян лиш бетілюн аблеси евлі. Вона заміжня. Евлі. Так, ось тут точно ян лиш. Вікторія. Інджу. Бетілюн абі йок дору. Бетюль не має братів. Брата. Старшого брата, так, в них тільки старша сестра. Ян лиш. Так, вторая Вікторія. Дурдинджу. Бетюлюн аннесі ве бабазі айни ярде чалишьор. Дору. Дору. Айни ярде чалишьор. Айни банка да чалишьор. Так, Лара. Бешінджі. Ме, Елін, е, чу, чу, ме, найменша дитина по будинку. Ну, скоріш за все. 15. Евет, дору. Дору, так. У будинку, точно. Анастасія, шосте. Бетюлюн халаси. Ве амчаси йо. Це також дуже цікаве питання. Хто така Гала і хто такий Амджа? Гала – то тітка, так? Сестра батька. Амджа – це дядько, який брат батька. А скільки сестер та братів у батька, пам'ятаєш? Ось Бабамин. Бабамин хіч? Кардишіок. Угу, тобто в неї у бітюлі нема халаси, амджаси, йок, це дору. Виходить, дору. О, бачиш, як треба було розбиратися. Так, до того ми потренували, що хала – це сестра батька, а тейзе – це також тітка, але сестра матері. Амджа – це брат батька. А ось цей у нас Даї, це також дядько, але він брат матері. Ось так записуємо, запам'ятовуємо. Може десь пригодиться. Ідемо далі. Так, четверте. Наталя. Супер. Твоє перше. Питання не веде. Нам не вистачає наших афіксів. Тобто у нас є сен, ти, так? Китап. Синін. І нерде. Там змінюється П на Б. Синін, китабин, нерде. Де твоя книжка? Де твій підручник? Китабин. Не йде. Кінець-то розібралося в закінченнях. Супер. Крістіна, давай кінджі. А так. А ще ні бабаси, не інші є п'юриші. Супер. А ще ні бабаси,
І перекладає. А ким працює батько Айше? Угу. Вірно. Юля, Чунджу. Везім Дерсі Декусутус да Башлийор. Чому Дерсі? Розповідай, чому саме Дерсі? Я подумала, що там «е» треба поставити «і». Ну, в нас же «бізім», якщо було «ону», було б «дерсі». А якщо в нас «бізім», яке в нас закінчення в той табличці? Треба табличку перед собою тримати, щоб знати, яке закінчення. «Дерсі». «Міс». «Дерсі». «Бізім», «дерсі», «міс». А, все, нашла. «Дерсі», «евет». Так ось, да, башли його. Перекладай. Наші уроки о 9:30 от башлийор починаються. Починається, вед, башламак починатись. Так, а як закінчуватись? Не пам'ятаю. Ага, бітійор закінчується бітмет. Угу. Ось іноді так можна запам'ятовувати одразу два дієслова. Да. Починатись, закінчуватись, так, там сідати в автобус, виходити з автобуса, одразу два дієслова. Так, четверте, Тетяна Стоцька. Он ларин евлері месі бікуйде. У них будинок в Меджидікою. Ага, це назва райончику. Угу. Меджидікою. Де? Їхній будинок знаходиться в Меджидікою. Угу. Так, тут у нас далі. Була. Так. Вікторія, яка Вікторія. Давай наступне. Бешінчі. Ага, сізін. Окулунус лазіранданда капаньор. Так. Лазіран, не пам'ятаю, що це таке? Пам'ятаю, хазіран. Це липень. Так? Місяця. Ага. Так. Твоя школа... Червень. Червень, так, не липень, червень. А липень як? Хазиран? Темус. Темус, липень, так. Угу. Я також іноді забуваю. Це твоя школа. Де твоя? Дивись, як твоя буде турецькою? Твоя? Сенін. Сенін. А тут ваша? Ваша, так. Сенін околонус. Так, а липень чи червень чи липень? Червень. Ага. Ваша школа закрита в червні. Зачиняється червень. В червні. Ага, червень. Зачиняється в червні. Добре. Так. Посте Інна. Бенім. Бельгісая Рим. Бозук. Мій комп'ютер бузук, не пам'ятаю, що таке. Зламався. Зламався, не працює. Так, зламався, бузук. Вийшов зі строю. Так, тут там ще перемішала, всіх перемішала. Лара, давай сьоме. Онун Арабаси Бияз. Його машина біла. Угу. Біла, гарна. Катя, восьме. Сеїн Одан Нелер Вар. Що в твоїй кімнаті є? Якщо Вар має бути, скажіть мені, відмінок. Місцевий відмінок. Тобто, Одан, твоя кімната, що є. А нам треба, що є у твоїй кімнаті. Так, ось це місцевий відмінок. Тобто, Одан, да. Одан, да. Одан, да.
В кімнаті що є? Доро, тепер. Так, хто там у нас наступний? Інна, давай ще дев'яте. Сізінін, синіп, та, буюкму. Як перекладеш? Ваш клас великий? Ну, ти сказала в вашому класу, в класі великий. Синіп, та. Сізін, синіп, та, ваш клас великий? Чи великий ваш клас? Тут місцево, ти сказала місцевий відмінок, але він тут не потрібен, тому що ми не кажемо в класі, ми кажемо ваш клас. Сізін сінефенес буюкму, чи великий ваш клас? Так, Анастасія, десяте. Якщо бізім, як закінчення? Міз. Міз. Хавусвар. А якщо в нас хавусвар, він є. І це вар також місцевий відмінок нам потребує. Де? У нашому саду, так? У нас є наш сад і є басейн. А що в чому? Басейн де? В саду. Бахчеміз? Де? Да. Супер. Вікайден, одинадцяте. Малтемін баши арийор. Голова малтем болить. У Мальтем болить голова, можна ще сказати. Так, дору, супер. Мальтемін баши арйо. Так, звертаємо, баш закінчилось на приголосну і додимо всього одну букву, тому що Мальтем це она чи він, неважливо. Онун баши арйо. Така ж формула. Катя, 12. А як сказати, у мене болить голова? Бенім. Башим, так? Чия голова? Им. Арйо. Бенім башим арйо. Це треба, виходить, сказати в сумці Зейнеп. Є паспорт, да? Так? Такий переклад. Ні. В принципі, зараз. Чому я ні кажу, не знаю. Так, давай спочатку. Зейнеп. Якщо хочеш, давай. Зейнепін. Ні, я просто переклад хотіла спочатку. Зейнепін. Зейнепін. Пасапорту. Ту. Чанта синдами. Паспорт Зейнеп чи в сумці? В її сумці. Чия сумка? Чанта. Сумка. Чантаси. Онун. Чантаси. І потім непрокладочна. Пам'ятаємо, так, наше правило? Якщо чантаси, то тут потрібна непрокладочна перед місцевим відмінком. Тобто паспорт Зейнеп в її сумочці? Зрозуміла, Владим. Так, супер. Крістіна, давай 13-те. Так. Бним кізім чокізері сарки сойовіюрус. Ага, шарки сойовіюрус. Що бізель? Шарки. Моя донька дуже гарно співає. Так, моя донька дуже гарно співає пісні. Юля, 14. Бюгюн, онлари. Онларин. Онларин. Кардаш. Онлари. Кардашини. Чи просто ши, чи
Лари. Ой, вибачте, не щось я не там написала. Зараз он Ларин. Аркадаши, можна сказати, чи Аркадаш Лари. Угу. Бугюн он Ларин, Аркадаш Лари, бізекілі. Аркадаш Лари, Евет. Угу. Перекладай. А сьогодні наші друзі Гіліор, Бізе, не пам'ятаю, що таке Бізе. Біз, ми, Бізе до нас. А. Так, бугюн, онларин, аркадашлари. Сьогодні їхні друзі до нас. А, їхні друзі до нас приїжджають. Приїжджають чи приходять, так. Гельмекте, так і так, це залежить від контексту. Так, супер. Наталя, он беш, он бешінджі. Синін колі... Кольєн Алтынмы. Алтынмы? Синін кольєн Алтынмы. Чи золоте твоє кольє? Вікторія, 16-та. Омерін. Оритмен. Оритмені, навірно. Так, одна буквочка. Оритмені. Отус беш яшинда. Так, Омерові. Омерові чи Омерному вчителю? 35 років. 35. Вчителю Омера 35 років. Евер. Тетяна Стоцька, 17. Вейятаїн. Вейзесі. Банкада. Чалішіор. Тітка Вияза працює в банку. Банку. Угу. Тейзанин, Тейзесі. Супер. Вет. Інна, 18. Сідін маса масасничі, як там, телефон маса. В армії? Так, тут дуже цікаво. Маса низ. Да. У нас тут масаниз, да? Так. Масаниз, да. Угу. Сізін масаниз. Але в нас є вар. Бачите, телефон варми. І це вар каже нам про те, що телефон є десь. У нас де. І ми запитуємо, так, на столі, на вашому столі, чи є телефон? Якщо це на вашому столі, ось воно, да. Масаниз, да. Так, так, так. Хто ще тут? Два речення. Наталя. Окей. Так. Бенім Айлем Калабалик Деїль. У мене не дуже велика сім'я. Ну, Калабалик – це багатолюдна, але тут можна сказати не дуже велика. Не дуже, ага. Не дуже многолюдна сім'я. Добре. Катя. Бухафта. Серканин. Синафларин, да? Вар. Да, тут же надо что-то да тоже. А переклади. У нас є хафта. Ось, бачиш, та. Тут синафларин. Получається екзамен. Серкана на цьому тижні, але тут є вар. Так я оце й подумала, що вторіт надо. Так, вар тут поженівся з хафта. Був хафта. Коли, да, він? Тобто тут трішки інша логіка. Там вар потребувала місцевий відмінок, тому що є щось і десь. А тут тоді щось колись, а не десь, так? Колись був хав, так? Сірка на ларі вар. Угу. У нас же нема сіркана в екзамені. Ага. У нього екзамен. Я зрозуміла. Так. На цьому тижні у Серкана є іспит, все, зрозуміло. Еве.
Так, ну, по контекст, треба дивитися на контекст. Супер. Так, ну що, у нас тут ще багато. Ми вже втомились, як ви вважаєте? Ці два залишимо на потім? Бо що тут багато роботи. Ми вже годину займаємось. Так, давайте з новими силами. Наступного разу з цього почнемо. Ви можете вже подивитися вдома, підготуватися. Тут також треба буде додати наші відмінки. Ось, і не забувайте домашнє завданнячко по картинці написати, щоб ми всі зрозуміли, яка саме картинка вами описана. Наступного разу з того і почнемо. Дуже дякую всім за роботу. Йдемо відпочивати. Як шалар. Як шалар. Як шалар. Гершерус. Гершерус. Гершерус.